Є країни, які здаються маленькими тільки на мапі. Ліхтенштейн – одна з них. Тут п'ють князівське вино. По вкусу не очень. Тут можна прокинутися із видом на гори, Ля. зробити кілька дурних помилок, Бабах! Твою мідь. опинитись у дуже дорогому тунелі Я в шоці. і все одно доїхати на лижний курорт. То робимо другу спробу показати, що ж тут за курорт такий взагалі. І чим далі їдеш, тим менше розумієш, що взагалі відбувається. Ау! Люди, ви де? Це не ідеальна подорож, але точно та, яку варто подивитись. Отже, на чому ми там зупинились минулого разу? А, точно, на світлофорі, де я стояв як чемний турист і думав, що далі буде все дуже просто. Із назви відео ти вже здогадуєшся, куди ми вирушили далі. Дорога проходить через одну з найдорожчих країн Європи – Швейцарію. І знаєш, в якийсь момент нам прийшла геніальніша ідея – зекономити. Ну, типу, нащо платити за якісь там тунелі, якщо можна проїхатися отут от бічною дорогою? Так, трішки довше, але зате які краєвиди. Ну хитро ж, поводься. Тож, із цього ми і почнемо. Тримай ще один лайфхак, подорожуючи кудись через Швейцарію. Ти можеш їхати, тобі навігація показує все круто, і тут ти впираєшся в тунель. Все ніби логічно, окей. Тунель платний. Цей тунель, через який ми проїхали, 42 євро за один проїзд. Ми ж такі класні, думаємо, ну треба зекономити, поїдемо бічною дорогою через серпантини, але зато заощадимо 40 євро. Приїжджаємо. Цей напис означає, що дорога закрита. Ну ми ж такі, ні, ну ми не віримо, ну чо нам? Ми на 4х4, ми поїдемо. Ось дорога. І ось вона закінчується. Ну закінчується вона десь отам, де шлагбаум. Вони просто перекрили її, тому треба їхати через тунель. Ціна 42 євро. І на годиннику час, коли будуть запускати наступну партію. Як виявилось, це не тунель, тільки ми сідаємо на потяг. Нас завантажують на потяг і за 42 євро їдемо потягом. Кудись. Кудись нас повезуть потягом. Що скажеш? Я в шоці. Я навіть не знаю, що сказати. Це якийсь новий надзвичайний досвід. Ми в машині в поїзді. Відчуття дивні, бо ти наче і рухаєшся, а наче й не потрібно нікуди баранкою крутити і педалі натискати. А потім включається ось такий от дивний ефект желе. Тунель завдовжки 19 кілометрів. Тож, після 16 хвилин даного атракціону ми прибули на кінцеву станцію. Поїхали. Оп! Електричка якась. Біля нас все ще чекала майже годинна подорож до кордону, і ось він, до речі. Here I come. Here I come. І ще півкраїни проїхати до нашого готелю. Тут за допомогою магії монтажу ми перейдемо безпосередньо до найсмачнішого. І того, заради чого ти взагалі увімкнув цей відос. А історію про готель перекинемо на самий кінець. Ранок. Сонце, рівна дорога, зелена трава навколо, ну просто пісня. І в такі моменти здається, що подорож нарешті пішла за планом. Ніяких сюрпризів. Абсолютно. А тепер невеличка поправочка. Пригоди продовжуються. Ми виїхали із тунелю, хотів показати, як тут гарно, як тут вже пахне зимою. По тій стороні тунелю була весна, сонечко гріло, все зелено, тут лежить сніг. Їхав, насолоджувався, не помітив ямку. Бабах! Твою мідь. Ми приїхали. Через 2 години приїхав евакуатор. Нас погрузили, і ми поїхали. Я вже розумів, що попав на бабки, і єдиний евакуатор на той день був доступний у Швейцарії. А я нагадаю, що це далеко не найдешевша країна. Але фіг з ним, я з цим змирився. Найбільше було шкода змарнованого часу. Ми спеціально дочекалися зеленого світла, щоб займати весь тунель, тому що ми занадто широкі і не поміщалися. І здавалося, що на цьому можна видихнути. Але, на жаль, це були не усі сумні новини на цей день. Ну що, розклад поки що такий. Залишили машину на сервісі і сьогодні її точно не зроблять. Тому ми вирішили не втрачати, не гаяти час і поїхати хоча б подивитися саму країну Ліхтенштейн.
До автобусу чекати хвилин 40-50, тож ми попросили викликати нам таксі, і сервіс люб'язно погодився просто нас підвезти своєю ж машиною до готелю. У цей момент ми перенесемось у завтра, де загалом усе було значно позитивніше. Хоча по цих обличчях так одразу і не скажеш. Пол отримав нові капці по ціні преміум класу, бо старі, як виявилось, трошки продирявились. Ну це повний капут. І, на жаль, друге колесо теж приїхало. Я ж тим часом намагався відбити бодай щось, коштуючи каву з автомату, і переконуючи себе, що усе це частина досвіду. А тепер давай я ще раз спробую розказати тобі про цей маленький гірськолижний курорт. І почнемо ми із самого початку. Із тунелю. Як я вже і казав, тунель – це як портал із весни у зиму. Одразу все біле, гарне і прекрасне. Дорога від самого низу, а саме від столиці, займає приблизно 20 хвилин, тобто проїзд через усю країну. На самому ж курорті паркінг безкоштовний, каси поруч і, до речі, про каси. Якщо раптом ти така ж зівака, як і я, і забув здати скіпас у Лівіньо, і тут раптом приїхав у Мальбун, то ти можеш використати той самий скіпас, тобто карточку, щоб придбати скіпас для катання на Мальбуні. Ідеально. І тут його потім здати. Депозит приблизно 5 євро за карточку. Такі ціни на сезон зима 24-25. Ціни зазначені у швейцарських франках. На курорт ми пхались далеко з самого ранку. Ну і оскільки перший день у нас випав із катання тотально, то робимо другу спробу показати, що ж тут за курорт такий взагалі. Курорт розкинувся на дві гори із максимальною висотою 2000 метрів. І тут у твоєму розпорядженні шалені 23 км траси на любий смак. Сині, червоні, є навіть чорні, прикинь? Так, я сам у шоці. Коротше, є де порозважатися. На самий верх тебе витягує 3 крісельні підйомники і один здубльований бугель. Але його я не беру до уваги, тому що це лягушатник. Та й усе. У самому Мальбуні є тільки 3 підйомники, причому один з них виходить ось на цей ресторанчик, і по факту він більше для туристів без лиж. Звідси можна спуститися, важко це назвати з'їздом, це скоріше спуск. На перший погляд виглядає досить скучно. Так, я розумію. Але я кайфанув. І зараз спробую пояснити від чого. Ну що, товариші по цеху, відкатавшись 40 хвилин і проїхавши по усім трасам Мальбуна, можна зробити проміжний підсумок. Я би порівняв Мальбун із таким величезним сноупарком. Тут дуже багато схилів для фрірайду, дуже багато місця для фрірайду, дуже цікавий рельєф. Ти можеш паралельно їхати по трасі, скакати, виїхати на зону фрірайду, покайфувати там, потім заїхати у містечко, проїхатися поміж будиночками і кайфанути. Є декілька цікавих трас, є навіть чорні траси. І вони справді чорні, з нормальним таким нахилом. Тобто скучно не буде. Тим більше олімпійським спортсменам потрібно ж десь тренуватись. Так, тобі не почулося. І зараз я здивую тебе ще більше. Ліхтенштейн має дуже сильну спортивну школу, особливо в гірськолижному спорті. Серед його найвідоміших спортсменів легендарна Хані Ванце, яка принесла своїй країні перші олімпійські медалі, включно з 2 золотими. Її брат Андреас Ванцель також був топовим гірськолижником, а наступне покоління продовжило традицію. У 2018 році олімпійську бронзу здобула донька Ханні – Тіна Вайратер. Загалом Ліхтенштейн виграв 10 медалей на зимових олімпійських іграх, і всі вони саме в гірськолижному спорті. Для такої маленької країни це справді серйозне досягнення. Тож, коли у України менше населення, ніж у нормального гірськолижнього курорту, але є олімпійські чемпіони, значить тут щось знають про ті гори. І як можна помітити по цій веселій стрибаючій фігурі, покататись тут є де і є як. Але найбільше задоволення я отримав навіть не від самих трас, а від цього вайбу, коли ти можеш їхати практично де завгодно, проїжджати через село, між будинками, а назустріч тобі спокійно їдуть снігоходи. Це не просто катання, це реально такий собі атракціон, який не так вже й просто відтворити на великих курортах. Ну його важко з чимось порівняти, це щось нове, таке щось цікаве. Особливо мені сподобалися проїзди поміж будинками
і де ти просто сам собі пробиваєш трасу. Тобто ти їдеш, у тебе є одразу декілька альтернатив. 2, 3, 4, ти можеш повернути 2 рази вправо, вліво, прямо, обігнати якихось коників людей, не знаю, заїхати до когось в гості. Так, нехай це далеко не найбільший курорт, але завдяки можливості урізноманітнити свою каталку, будуючи щоразу власні траси, він так швидко не набридає. На самій вершині курорту, на висоті приблизно 2000 метрів, є невеличкий ресторанчик. Це, мабуть, одне із найбільш туристичних місць тут. Він працює і взимку, і влітку. Сюди заїжджають не тільки перекусити, а й просто видихнути, подивитись навколо і трохи залипнути на ці краєвиди. І саме тут я раптом знайшов кілька дуже приємних плюшок. Там жарко, там натоплено. Та ну. Все, не рухаю. Прикол. Чума. Ні, ну види тут. От. Вони не дарма, до речі, написали This is our happy place. І це я 100% з ними погоджуюсь. Маючи сауну з таким відком, розрив кабіни. А це, власне, і є прейскурант цих плюшок. Все ще у швейцарських франках. Ну окей, пиво випите, значить настав час спускатись з гори. Може це і не найкрутіша траса в житті, але заради таких видів сюди точно варто було заїхати. Дивись. Сама траса спочатку виглядає як досить вузька смуга руху. Зате в тебе є час насолодитись видом. Ну і трошки повимахуватись. А далі починається найцікавіше. В якийсь момент траса наче закінчується. Ну, або це ми просто пролюбились із повороту. Так, стопе! А де траса? По-моєму, туди. Ну такое. А, вон траса. Ну як траса? Але я вирішив їхати, як то кажуть, по приборах. І опинився на ще більш вузькій доріжці. Походу, вона не лижна. Де, власне, для таких телепнів, як я, було чітко написано, що це ніфіга не лижна траса. Але скажу чесно, це було прикольно. Швидкість шалена, вузько. Коротше, адреналін просто зашкалює. І вже потім виявилося, що це була пішохідна стежина. Ну, максимум для тих, хто катається на санчатах. Помчав. Що? Я на такому ще не катався. Як тобі атракціон? О, це було щось неймовірне. Це було круто. Та-да, це реально атракціон. Оп, блокпост. Так. У самому підніжжя нас уже чекали місцеві митники, які збирали оплату за проїзд через свій імпровізований блокпост. Працюють, як бачиш, із раннього дитинства. Я чесно замахався витягати і ховати телефон, але це не можна не знімати, ну це просто якісь атракціони. Кайфи. На сам кінець ми вирішили зробити ще декілька спусків уже по нормальних, людських трасах. І звідти зверху було добре видно, як курорт потроху затягує хмарами. Сам Мальбун знаходиться в долині, він оточений з 3 сторін горами, що, в принципі, захищає його від вітру та якоїсь там не дуже сприятливої погоди. А якщо ті все ж таки залетять, то вже тут і залишаються. Зате зверху можна спостерігати ось такі красиві краєвиди. А якщо хмари раптом пожаднічають і не насиплять достатньо білого щастя, курорт до цього готовий. Снігові гармати тут працюють наповну, як і має бути на кожному нормальному гірськолижному курорті. Кайф, види, трохи хаосу і нарешті фіналочка усього цього. Тож, символічно, у останній день зими ми завершуємо останній день каталки у Ліхтенштейні. Я не знаю, коли Артем з монтажки змонтує цей фільм, дуже розраховую, що швидко. Але так підсумовуючи, це класний family resort. Кататися тут більше 2 днів, напевно, немає сенсу. Та й 1 дня вистачить, насправді. Але це було щось нове. Такі атракціони я ніде ще не бачив. Якщо раптом будеш десь недалеко у Ліхтенштейні, будеш мати свої лижі недалеко з собою, сюди варто заїхати, дійсно. Це буде новий досвід і класні враження. Тож, якщо тебе цікавив чисто гірськолижний курорт у Мальбуні, ми на цьому можемо попрощатися. Далі декілька слів про сам Ліхтенштейн. Зачем я хлопнув в кінці? То ми поки повернемось у попередній день. Ми вирішили не втрачати, не гаяти час і поїхати хоча б подивитися саму країну Ліхтенштейн. А потім, коли ми просили
дати нам інше авто на заміну. Ребята сказали, що всі машини зараз зайняті і вони, на жаль, нічим не можуть нам допомогти. Ми вилізли трішки на шию і попросили нас довести до виноробні. Ну а що? Тим самим за 9 хвилин ми проїхали пів країни. Переді мною Hof Kellerei des Fürsten von Liechtenstein. Коротше кажучи, князівська виноробня. Їй, між іншим, понад 300 років. Вино тут виробляють ще з 1712 року, і це одна з найстаріших виноробень у Європі, яка досі належить одній і тій самій родині. Ліхтенштейн ніби невеличка країна, але має дуже багато історію виноробства, яка налічує приблизно 2000 років. Сприятливий клімат на південно-східних схилах у комбо із вапняними ґрунтами дають просто шикарні результати і є ідеальними умовами для вирощування винограду. А виноградників тут, до речі, близько сотні. Я знаходжусь на одному з найвідоміших заводів виноробства. Тут можна і продегустувати вино, а також купити якесь з них. На полицях тисячі пляшок. Не для понтів, а для історії, бо вина князівського дому виробляють не тільки тут, а ще й у Австрії і Чехії, у володіннях, яка сім'я Ліхтенштейнів має вже століттями. А тепер найважливіше – дегустація. Дуже ненав'язливо. Ми отримали якісь дегустаційні келихи, а також інформацію про ці вина. І знаєш що? На смак воно приблизно таке ж, як і сам Ліхтенштейн. Маленьке, дороге і несподівано дуже серйозне. Ну, конечно, не дешевое абсолютно. Но, видимо, я возьму. Оно глубокое, бархатистое. А по вкусу не очень. Ми чемно попрощалися із виноробною, залишивши там частини своєї адекватності, ну і грошей, звісно, і пішли гуляти столицею. Тож подивимось, що вона нам запропонує. Князівство Ліхтенштейн – країна, якою реально керує князь. Країна без аеропорту і своєї залізниці, це важливо. Країна із майже нульовим рівнем злочинності і офшорний рай для податківців. Давай розбиратись. Ліхтенштейн – це князівство. Маленьке. Дуже маленьке. Мікродержава в центрі Європи, затиснута між Австрією і Швейцарією. Затиснута настільки, що разом з Узбекистаном Ліхтенштейн – це одна з двох країн у світі, яким, щоб дістатися до океану, треба перетнути щонайменше дві інші держави. Площа країни усього 160 квадратних кілометрів. Столиця – Вадус. Рельєф – Альпи. Тобто гори, гори і ще раз гори. Ну і трошки долини Рейну. Ліхтенштейн – країна із населенням 38 тисяч людей і майже нульовою злочинністю. Тому деякі жителі навіть не замикають двері в будинках. І тут настільки спокійно, що поліція ледве має яку-небудь роботу. Поглянь, я знаходжуся у самому центрі. Тут людей, люди, ви де? Нікого нема. Керує усім цим князь Адам II. І так, це справжній князь, а не якийсь там символічний персонаж для туристів. Замок Вадуц. Саме тут живе людина, яка може просто взяти і сказати: ну все, парламент розпущено. Прикинь, тут раз на рік можна просто так от взяти і зайти у двір до князя. Саме 15 серпня князь відкриває двері свого замку, і всі охочі можуть просто так до нього зайти на святкування. Оце я розумію дипломатія. Взагалі Ліхтенштейн рахується офшорним раєм. Через те, що тут низькі податки, дуже багато фірм реєструється власне тут. Тому якщо хочеш сховати свої гроші від податків, ласкаво просимо у Ліхтенштейн. Одного разу, а точніше у 1866 році, Ліхтенштейн просто-напросто забув про війну. Що сталося? Вони, відправили на війну 80 своїх солдатів, забули за них, а потім повернулося 81. Виявляється, ці солдати потоваришували з якимось італійцем, і цей італієць вирішив переїхати сюди. Після Першої світової війни Ліхтенштейн швидко зрозумів, що самостійність – це звичайно добре, але з хорошим партнером ще краще. Тому Україна максимально переорієнтувалася на Швейцарію. Тут валютою є швейцарський франк. Швейцарія відповідає за дипломатію, за пошту, телефон, зв'язок і навіть піцу. Так, піцу сюди реально привозять із Швейцарії. Залізниця, яка проходить через країну, австрійська. Своїх аеропортів тут немає, тому літають усі через сусідів. Коротше кажучи, Ліхтенштейн – це країна, яка виглядає маленькою, але функціонує дуже серйозно. Ресторан, готель, магазин.
заправка. А це, до речі, їх місцевий парламент. Опа! Як виявилося, це карнавал прямо біля парламенту і тільки для парламенту. Раз на рік під час карнавалу Фастнахт парламент Ліхтенштейну офіційно захоплюють. Місцеві мешканці в костюмах приходять до будівлі парламенту, символічно забирають ключі і на один день беруть владу у свої руки. Ніякої революції, просто музика, костюми, жарти, глінтвейн і нагадування, що влада тут не відгороджена від людей. Карнавал закінчується, ключі повертають, депутати знову працюють, коротше, усі щасливі. На цьому моменті ми плавно долітаємо до завершальної рубрики у цьому відео. Хочу сказати про готель. Румтуру не буде, не переживай. Але ось у готеля є певні фішки. Отже, до країни ми доїхали. Доїхали навіть до готелю. Зайшли якимсь дивом. І тепер. Ау. Побачите, підкажіть, будь ласка, ви тут на рецепшені? Yes. Я резервував тут номер на двох. $1,000. Селф-чекін. Сам себе чекіниш, сам проводиш всі операції. Довкола. Ні душі. Поодинокий кавовий автомат. І от магія розпочалась саме тоді, коли ми піднялися у номер. Погода була +4, +5, і тут раптово. Опа! Така казка. А на ранок нас чекала ще одна приємна несподіванка. Я досі не розумію, як воно працює. Ти прокидаєшся зранку, такий заспаний. Просто навіть не удупляєш, що ти, де ти. Підходиш до вікна. Бам! Ля. Ми у Ліхтенштейні з видом на Швейцарію. Після сніданку настав час виселення, і ми ретельно заховали наші речі біля ресепшена і погнали вивчати для себе курорт Мальбон, про який я вже встиг розказати на початку. На цій оптимістичній ноті я можу тільки побажати тобі на власному досвіді відвідати цю крихітну, але дуже цікаву країну. А якщо під рукою будуть лижі, обов'язково заскочити на курорт Мальбон. Для себе я тут закрив усі питання. Залишилось тільки одне. А де це я? Буду наступного разу.